Новини на телеканалі «Миколаївщина» і цей час. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. Олександр Сєнкевич може повернутися на посаду міського голови. Суддя Центрального районного суду Наталя Черенкова сьогодні задовольнила його позов. Останній позивався до міської ради з вимогою скасувати рішення щодо припинення його повноважень. Відтак, згідно рішення суду, Олександр Сєнкевич – чинний мер. Апеляція на це рішення може бути подана протягом 30 днів. Нагадаємо, у середу 28 лютого відбувся розгляд справи по суді. Він тривав весь день. Потім суддя пішла до нарадчої кімнати. Наша знімальна група сьогодні слідкувала за процесом, і відеосюжет із Центрального районного суду та перші коментарі дивіться вже о 19-й. З 1 квітня по всій Україні стартує весняний призов на строкову службу. Тож сьогодні, аби обговорити призовну кампанію, відбулась нарада-семінар за участі голів військових комісаріатів та лікарів. Василь Жосан, голова призовної комісії Врадівського району, каже, з призовною кампанією там є проблеми. Чимало хлопців намагаються ухилитися від строкової служби. Кризуватися немає чим, чому я й тут. Я приїхав сюди навчатися. Досить сутужно в Радівці відбувається кампанія. Це все-таки боязнь батьків і самих призовників йти до лав Збройних сил України. На Миколаївщині загалом нараховано 6 тисяч хлопців, які намагаються уникнути участі військовослужбовця. За словами медиків, щовесни у представників сильної половини призовного віку раптово погіршується здоров'я. Ми таких громадян, які все ж таки з'являються до нас на медичну комісію, ретельно оглядаємо. В складі обласної військово-лікарської комісії працюють лікарі вищої категорії обласних лікувальних закладів. Коли у нас виникають сумніви, ми направляємо їх на обстеження до військового госпіталю. Строкова служба триває 18 місяців. Для тих, хто має вищу освіту – 12. Згідно з указом президента, строковиків не направляють до зони АТО. Однозначно зберігається место работы для тех, кто официально трудоустроено. Однозначно выплачивается по месту работы средняя заработная плата на протяжении всей службы. Цієї весни лави Збройних сил України мають поповнити 700 жителів Миколаївщини. Наталя Забазнова, Юлія Кузкова, телевізійні новини Миколаївщини. Найбільшою загрозою на ринку праці, зокрема у будівництві, наразі є нелегальна праця в Україні, а тим більше за кордоном. Так вважають учасники круглого столу під назвою «Робота будівельників за кордоном. Умови праці для українців у країнах ЄС». Зустріч відбулась в бібліотеці імені Гмарьова за ініціативи профспілок працівників будівництва України. У Миколаєві сьогодні вакантні більше 200 місць для фахівців будівельних професій, але знайти бажаючих працювати за цими пропозиціями не можуть. Такі дані на зібранні озвучили фахівці обласної служби зайнятості. У той же час миколаївські та й взагалі українські будівельники масово виїжджають на заробітки за кордон. Більше 40% в будівельних отраслях Європи присутствують громадяни України. До того ж, навіть серед тих, хто залишається на батьківщині, лише кожен 5-й будівельник працює офіційно. В цілому по Україні, допустим, якщо ви сравните цифру общої зайнятості в будівництві 860 тисяч і кількість людей, які офіційно зайняті в будівництві 159 тисяч, ви можете побачити цей розрив між легальною і нелегальною зайнятістю. Чому так відбувається та як запобігти нелегальній праці українських будівельників і в Україні, і за її межами, намагалися розібратися учасники круглого столу. Серед спікерів – фахівці Миколаївської обласної служби зайнятості, представники профспілок будівельників, компаній-посередників з працевлаштування за кордоном. Кажуть, що головна причина того, що миколаївські робочі або виїжджають на заробітки до Європи, або працюють нелегально в Україні – невисокий рівень офіційних зарплат в будівництві. В Миколаєві вони нижче, ніж в середньому по Україні. Є розрив між середньою заробітною платою в Україні і в Миколаївській області. Це ті 14%, о яких ми будемо сьогодні говорити. І цей показатель говорить або о високій тінізації, або о тому, що роботодателі не бачать поки мотивації підвищувати заробітну плату з тим, щоб люди залишалися на місцевому ринку труда. Миколаївські будівельники виїжджають на заробітки до Польщі, Угорщини, Словаччини і досить часто не знають про свої права на європейському ринку праці. Саме на це і звертали увагу учасники цієї зустрічі. Працівники профспілок нагадали про небезпеки нелегальної роботи за кордоном і запропонували шукачам кращого життя інформаційну та правову допомогу. Ми будемо рекомендувати, по-перше, щоб люди не пренебрегали своїми правами, при трудоустройстве, знали о всех проблемах, которые возникают при нелегальном трудоустройстве, также знали об уровнях заработных плат, которые присутствуют в европейском рынке труда. Ни в коем случае не соглашались на более низкие ставки, потому что таким образом они тоже нарушают законодательство страны пребывания. Подібні круглі столи співробітники профспілки працівників будівництва України проведуть найближчим часом також на Закарпатті та у Луцьку. Тетяна Філіпова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 6 тисяч декларацій за 2 місяці співробітники Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області розповіли, наскільки активно місцеві жителі звітують про свої доходи. Щороку декларуванню підлягають грошові надходження громадян, під час виплати яких не утримувався податок на доходи фізичних осіб. Термін заповнення та подання документів чітко визначений законом. Кожного року з 1 січня по 1 травня у нас триває кампанія декларування, в якій кожен громадянин виконує свій обов'язок конституційний та законодавчий щодо визначення своїх доходів і своїх обов'язків. Наразі у центрах обслуговування платників податків аншлаг. Саме сюди у першу чергу звертаються містяни за безкоштовними консультаціями із заповнення декларацій. До Державної податкової інспекції прийшла і Лариса Зелінська. Жінка вважає, дотримання законів – перший крок до успішного майбутнього країни. Звісно, необхідно вовремя і правильно придержуватися порядку. Всі, хто обов'язані це робити, повинні це робити, це полезно і треба, необхідно. Свої прибутки вже задекларувало понад 6 тисяч миколаївців. За словами співробітників Державної податкової інспекції, найбільший наплив відвідувачів очікують останнього місяця. Саме той час, коли активно почали приходити громадяни, за березень і квітень місяць декларація ж подається до 1 травня, тому зараз громадяни масово активувалися. Зараз іде кампанія декларування, ми активно приймаємо в цьому участь, допомагаємо всім людям, які приходять, які мають бажання заповнити і подати декларації. Та податківці радять не відтягувати заповнення декларації на останній день. Особливо це стосується тих, кому надійшли спеціальні запрошення. Вже розіслано біля 1500 запрошень, і таких запрошень буде в нас більше 10 тисяч. Тому кому приходить таке запрошення, будь ласка, приходьте до податкової інспекції за місцем реєстрації. За останні 2 місяці миколаївці задекларували майже 150 мільйонів гривень доходу. З них понад 10,5 надійдуть до місцевого бюджету. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Чи багатомовна Миколаївщина? Представники територіальних громад намагалися довести, що відповідь на це питання ствердна. На традиційному фестивалі мов школярі знайомили глядачів з культурною спадщиною різних народів, які проживають на території нашої області. Участь у фестивалі брали учні класів, факультативів та недільних шкіл, де викладають мови етнічних груп. Діти співали пісні та розігрували сценки не тільки українською, а й російською, польською, болгарською, вірменською та іншими мовами. Мета цього концерту – це представити мови етнічних громад Миколаївщини, підкреслити їх унікальність, їх самобутність. Фестиваль відбувся під гаслом «В галактиці мов кожне слово – зірка». Зі сцени було представлено розмаїття елементів культурної спадщини різних народів. Під'ясна синьою строкою, чиєюсь палою рукою, «Будован мені просторний дом». Виявляється, на Миколаївщині неабиякою популярністю користується польська мова. Лілія Шаманська навчається у 11 класі. Школярка має польське коріння, тому зацікавилася мовою і вивчає її вже 3 роки. Каже, спілкується вільно, однак важко дається граматика. Вона така дуже незвичайна, вона специфічна, вона перегукується із українською, і з російською, але вона все ж таки має свої особливості. Лілія дуже любить співати. Її пісня «Зізнання коханому». Прийде конця на нас такий день, і ще останній раз так. Цьогоріч фестиваль мов провели в рамках Європейського тижня протидії расизму. Організатори впевнені, це сприяє дружбі та взаєморозумінню між представниками різних національностей Миколаївщини. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. О 19-й буде більше. Дочекайтеся.